Ви з SBS українською. Ескалація щодо обміну ударами між країною-агресором Російською Федерацією та Україною посилюється. Українські сили оборони прагнуть знищення військових об'єктів противника, а росіяни обстрілюють жилі квартали українських міст. Так, у середу 20 листопада ракетами «Storm Shadow» Україна завдала ударів по населеному пункту Мар'їно у Курській області Російської Федерації, де розташовано підземний командний пункт росіян. Натомість вранці 21 листопада російські війська скоїли ракетну атаку на місто Дніпро. Вперше агресор використав міжконтинентальну балістичну ракету, запущену з Астраханської області. На думку авіаексперта Валерія Романенка, застосована зброя є новоствореною ракетою середньої дальності. З 91-го року підписаний договір про ліквідацію ракет малої і середньої дальності. І з цього часу ані СРСР, потім Росія, ані США подібних ракет не мали і заборонено було їх розробляти. Тобто, якщо все ж таки ракету використали і вона має можливість летіти ближче 2000 кілометрів, це означає, що росіяни створили ракети середньої дальності і порушили фундаментальні домовленості між Росією і Сполученими Штатами. На думку Валерія Романенка, це могла також бути корейська або іранська ракета, доставлена Каспійським морем. У місця запуску ракет Україна відправила свої бойові дрони. Безпілотники атакували місто Ахтубінськ у Астраханській області Російської Федерації, звідки й прилетіла по Дніпру міжконтинентальна балістична ракета. Також БПЛА атакували одне з найбільших хімічних підприємств регіону – акціонерне товариство «Каустик» у Калачевському районі. Пожежу зафільмували та виклали в мережу тамтешні мешканці. Також 21 листопада по мирним українським містам росіяни запустили аеробалістичну ракету Х-47М2 «Кинджал» з винищувача «Міг-31К», дислокованого на Тамбовщині, та 7 крилатих ракет Х-101 з Волгоградщини зі стратегічних бомбардувальників Ту-95МС. За результатами протиповітряного бою, українські зенітники знищили 6 крилатих ракет Х-101. Інформація щодо наслідків ударів, пошкоджень та можливих жертв уточнюється. Наразі відомо, що постраждали цивільні люди й об'єкти у Дніпрі, Кривому Розі, а також від бомбардувань ФАБами постраждали населені пункти підконтрольної Україні Донеччини. Унаслідок ворожого обстрілу з боку російських військових тимчасово окупована Запорізька АЕС опинилася на межі блекауту. Знеструмлено одну з двох ліній живлення. Про це повідомляє Міненерго. Зазначається, що наразі станція з'єднана з українською енергосистемою лише однією лінією електропередачі. У разі відключення останньої на Запорізькій станції відбудеться повний блекаут. У Міненерго пояснюють, що це тяжке порушення умов безпечної експлуатації та загрожує розвитком аварії. Російські окупанти заявили про роботу ППО у Севастополі. Там нібито відбивають ракетну атаку. Про це повідомляє окупаційний губернатор Севастополя Михайло Розважаєв. За словами Гауляйтера, у Севастополі нібито відбивають атаку ракетами. Повідомляють, що збито одну протикорабельну ракету «Нептун» над акваторією Чорного моря на значному віддаленні від берега. Офіційних заяв з боку українського командування на цю мить не надходило. 2 роки, 8 місяців і 30 днів триває широкомасштабна збройна атака Російської Федерації проти України. 19 листопада, у тисячний день від її початку, президент України Володимир Зеленський на засіданні Верховної Ради представив програму, названу «Планом внутрішньої стійкості». План складається з 10 пунктів. Єдність, фронт, зброя, гроші, енергетика, безпека, громади, людський капітал, культурний суверенітет, політика героїв. Перший пункт – єдність, без виконання якого, за словами глави держави, не може бути необхідних результатів плану перемоги. Мир не буває
просто даністю, не буває подарунком, не може бути просто спадком. Мир потребує зусиль, і це мають бути зусилля саме на основі єдності. Ми досягли найбільшого рівня близькості з Європейським Союзом і НАТО за увесь час незалежності. Сформовано всю необхідну архітектуру для перемовного процесу з Європейським Союзом, і вже незабаром завершимо процедуру скринінгу законодавства України. Лідер опозиції, очільник фракції «Європейська солідарність» Петро Порошенко під час виступу у Верховній Раді схвально відгукнувся про план внутрішньої стійкості вітчинного президента, сказавши, що, цитую, «це конституційний документ, його важко критикувати, бо там точно за все хороше і проти всього поганого». При цьому Порошенко розкритикував чинний уряд, зазначивши, що судячи з представленого проєкту бюджету на наступний рік, уряд перейшов в опозицію до президента, оскільки статті витрат не враховують видатків на презентовані Володимиром Зеленським пункти плану внутрішньої стійкості. Відтак Петро Порошенко запропонував повернути проєкт бюджету до уряду для внесення поправок з урахуванням вищезазначеного плану. В цьому бюджеті ми мали збільшувати зарплату військових, а не зарплату прокурорам, суддям і силовикам. В цьому бюджеті мало б бути будівництво, але будівництво фортифікаційних споруд і ліній захисту. І гроші ПДФО віддайте бригадам. І коли ви кажете, що в бригад достатньо грошей, з'їздить на фронт і подивиться, що в бригад немає ні ФПВ, ні РЕБів, ні зброї, ні боєприпасів, ні техніки. Втім, Верховна Рада України відмовила очільникові опозиції, ухваливши в другому читанні та в цілому проєкт державного бюджету на 2025 рік. Відповідне рішення підтримали 257 народних депутатів. Як зазначається у повідомленні Верховної Ради України, схваленим законопроєктом визначено серед іншого такі основні параметри головного фінансового документу держави. Доходи 2,32 трильйона гривень, видатки 3,93 трильйона гривень, граничний дефіцит 1,64 трильйона гривень. Видатки на сектор безпеки і оборони в держбюджеті на наступний рік становитимуть 2,23 трильйона гривень або ж 26,3% прогнозного ВВП. Очікується також, що зовнішнє фінансування в наступному році складе 38,4 мільярда доларів. ЗСУ відбили позиції на Покровському напрямку. На Запорізькому напрямку ситуація контрольована. Натомість ворог просунувся поблизу Куп'янська, Часового Яру, Торецька, Курахового та Вугледара. Українська армія продовжує стримувати окупантів, завдаючи нищівних ударів по скупченням ворожих військ і техніки. Про ворожі втрати повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Станом на ранок 21 листопада окупаційні війська втратили 727250 військових, 9398 танків, 19143 бойові броньовані машини, 20731 артилерійську систему, 1003 засоби ППО, 369 літаків, 329 гелікоптерів, 2756 крилатих ракет, 28 кораблів. Ганебною катастрофою для всього людства назвав Папа Римський Франциск війну Росії проти України під час своєї щотижневої аудієнції від 20 листопада, водночас закликавши суспільство стояти поруч із замученим українським народом та докласти зусиль, щоб зброя поступилася місцем діалогу, а боротьба – зустрічі. Під час аудієнції Папа Франциск зачитав листа від українського студента, не назвавши імені свого кореспондента. Студент просить папу Франциска, згадуючи в своєму зверненні про Україну, сказати, що це були не лише тисяча днів жаху, вбивств та страждань, а й тисяча днів любові. А ще бути свідком нашої віри, навіть якщо вона недосконала. In questi giorni ci sono stati troppe morti nella mia vita. Vivere in una città dove... За ці дні було занадто багато смертей у моєму житті.
Жити в місті, де одна ракета вбиває та ранить десятки мирних людей, бути свідком великої кількості сліз дуже важко. Отче, якщо тобі болить, це означає, що ти любиш. Отже, коли будеш говорити про наш біль, коли згадуватимеш про тисячу днів страждань, згадай також про тисячу днів любові, оскільки лише любов, віра та надія надають справжнього сенсу втратам. За 9 місяців 2024 року 62 українські банки отримали чистий прибуток у розмірі 117,63 мільярди гривень після сплати податків. Це на 7% більше, ніж за аналогічний період минулого року, попри підвищення ставки податку на прибуток з 18 до 25%. Про це повідомляє Національний банк України. Лідером залишається Приватбанк, який забезпечив 41% сукупного прибутку сектору, заробивши 48,35 мільярди гривень, що на 11% більше, ніж торік. Загалом державні банки отримали 63% усіх прибутків, хоча 2 з 7 залишаються збитковими. На другому місці за часткою прибутків знаходяться банки з іноземним капіталом, які отримали 27,32 мільярди гривень або 23% від загальної суми. Серед них лідирує Райфайзенбанк з показником 6,15 мільярди гривень, який залишився на рівні минулого року. Україна представила інноваційні кліматичні стартапи на конференції ООН в Баку. Український павільйон був повністю оздоблений екологічним папером, що після завершення конференції може бути висаджений у землю. Це символізує екологічність та сталість українських ідей. Міністр захисту довкілля та природних ресурсів Світлана Гринчук підкреслила, що попри війну та значні виклики, країна демонструє інноваційні ідеї, здатні змінити майбутнє не лише в Україні, а й на глобальному рівні. Інноваційні стартапи як екологічного пакування, яке може використовуватися в великих промислових масштабах. Наші винахідники це розробили. Ми вже користуємося цими винаходами. Маємо багато контрактів і багато споживачів цієї продукції. Це і технології точного землеробства, що нам теж дуже потрібно розвивати, враховуючи ситуацію з тим, наскільки наше сільське господарство теж постраждало. І технології зарядки електромобілів, як для українського, так і для міжнародного ринку. 21 листопада в Україні відзначається День гідності та свободи. Президент Володимир Зеленський офіційно вшанував пам'ять всіх людей, які боролися заради України. А тим часом у Великій Британії посол України Валерій Залужний відвідав військову базу, де проходять навчання українські військовослужбовці. Як бойовий генерал, Залужний звернувся до новобранців із промовою, зазначивши, що війна день за днем стає жорстокішою та складнішою. А тому перш за все треба навчитися в бою зберігати життя, своє та своїх бойових товаришів. Та попри все виконувати бойове завдання, вбиваючи ворогів. Бачачи ворога, вбити його першим, ні він спробує вбити тебе або твого товариша. Вчіться цьому, будь ласка, то. Любіть один одного і пам'ятайте про Україну. Якщо вас не стане, можливо, ваше місце замінить хтось інший. Але Україна має бути збережена. Наші діти, наші жінки, наші батьки мають жити у мирі, чого б нам це не коштувало. Україна у нас одна. І ми обов'язково переможемо. Разом. Слава Україні! Героям слава! Наразі це всі останні новини з України. Вікторія Березка з Харкова для SBS Audio. Хочете почути більше подібних історій? Слухайте в Apple Podcast, Google Podcast, Spotify або будь-якому іншому місці.